Hello, my dear fourth graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами починаємо нову тему, тему 10, яка має назву Traveling. У цьому юніті будемо з вами подорожувати. Отже, сьогодні у нас урок перший. До речі, ми сьогодні починаємо вже останню тему у цьому навчальному році. І так, працюємо сьогодні на сторінці 94 підручника. Ну і, звичайно, наприкінці нашого відео ми ще звернемося до сторінок робочого зошиту, до сторінки 58. Окей, so task one. Чому нові слова? Отже, спершу ми вивчимо з вами сторони світу. North. North. Північ. South. South. Південь. East. East. Схід. West. West – захід. North – south – east – west. Далі. Чим можна подорожувати? Яким видом транспорту? Наприклад, by bus – автобусом. By bus – автобусом. Цей вираз так і перекладається ким-чим, так, орудним відмінком іменника. Автобусом – by bus. By car – by car перекладається автівкою. Отже, by bus, by car. Great. Таким чином можна подорожувати by train, ще потягом, так? By plane, літаком. So, by trolley bus, їздити, наприклад, автобус, тролейбусом. By underground, метро. Але пішки, оце єдиний виняток, це буде on foot. Наприклад, передвигатися пішки, а не у транспортному засобі якомусь. Це буде on foot. Це виняток. А скрізь з іншими останніми видами транспорту буде by. By bus, by tram, by train, by plane. Окей, task 2. Listen and read. Давайте з вами прочитаємо діалоги тепер. So, отже, наші діти збираються подорожувати. Збираються подорожувати Україною. We are going to Lutsk tomorrow. Ми їдемо до Луцьку завтра. Where is it? Де він? Де він знаходиться? It's in the north of our country. Він знаходиться на півночі нашої країни. Hooray! Ура! Are we going by car? Ми їдемо автівкою. No, we are going to take a bus. Ні, ми збираємося їхати автобусом. Great! Чудово! What are we going to see there? Що ми там побачимо? I think the Lubart's castle. Я гадаю, замок Любарта. I am so glad. Я така рада. I'm going to tell Candy this wonderful news. Я збираюсь розповісти Кенді ці чудові новини. Як ви вже помітили, у нас у розповіді дуже багато разів використовувався вираз are going to. Так? Going to, are going to, am going to. Що це вираз позначає? Отже, цей вираз в початковій формі звучить так. Be going to. Потім в залежності вже від особи це be змінюється на am для слова I, так? Отже, I am, ми говоримо, і потім going to. Далі, he, she, it, is going to. Is, he, she, it, is going to. Ну і you with they are going to. Цей вираз перекладається як мати намір щось зробити. Цей вираз позначає плани, які ми будуємо на майбутнє. І наші наміри. Наміри на майбутнє. Ми збираємося, ми маємо намір їхати автобусом. А що ми там збираємося подивитися? Тобто, які у нас плани, так? Я збираюсь розповісти Кенді ці чудові новини. Справа третя. Look at the map and talk with a friend. Погляньте на мапу і поговоріть з другом. І так, we are going to Житомир. Ми збираємося їхати до Житомира, так? Ми їдемо до Житомира. Where is it? Де це? It's in the north, так? Він також на півночі у нас. In the north of our country. Далі, ну, наприклад, давайте ми поїдемо з вами до Херсону.
So, we are going to Kherson. Where is it? Де він? It's in the south of our country. Він на півдні нашої країни. Наступне. We are going to Луганськ. Where is it? Де він? It's in the east of our country. Він на сході нашої країни. Ну і останнє. We are going to Львів. Where is it? Де Львів? So, it's in the west of our country. Він на заході нашої країни. Окей, поговоріть з другом, з товаришем, з напарником. Попрацюйте з картою нашої держави. Переходимо тепер до робочого зошиту. So, workbook page 58. Task 1. Fill in the missing letters. Підставте пропущені літери. І так, north – північ. West – захід. South – південь. East – схід. So, north, west, south, east. North, south, east, west. Будь ласка, запам'ятайте. Please remember these words. Task 2. Number the sentences. Будь ласка, пронумеруйте ці речення, аби утворити діалог у правильному його порядку. So, we are going to Lutsk tomorrow. Ми їдемо завтра до Луцьку. Hooray! Are we going by car? Ура! Ми їдемо автівкою? No, we are going to take a bus. Ні, ми беремо автобус. Їдемо автобусом. I'm so glad. Я така рада. I'm going to tell Candy this wonderful news. Я збираюсь розповісти Кенді ці чудові новини. Прочитайте ще раз цей діалог у парі. Ну і вправа третя. Make up sentences. Утворіть речення. І так, у нас є табличка. Тарас, Настя, Оля and Ігор. Яким видом транспорту хто подорожує? By car – автівка, by bus – автобус. І так, Тарас likes traveling by car. Тарас любить подорожувати автівкою, but he doesn't like traveling by bus. Але він не любить подорожувати автобусом. Стоїть хрестик тут. Далі, Настя. Ну, давайте про Настю напишемо. Настя. Так, sorry. Настя doesn't like traveling by car. І Насті не подобається автівкою подорожувати, but she likes traveling by bus. Не подобається їй їздити автівкою, але їй подобається подорожувати автобусом, так? Ну і тепер напишемо про Олю та Ігора. Олія and Ігор like. Чому пишемо like без закінчення s в даному випадку у стверджувальній формі? Тому що після множини ми не вживаємо закінчення s у дієслова, да? He likes, she likes, it likes, але Оля і Ігор – це вже they, вони, тому ми вживаємо дієслово без закінчення s. Оля and Ігор like traveling by car. А я візьму і traveling by car. Like traveling by car. І тут можна поставити and. And they like traveling by bus. Тому що протиставлення немає, їм подобається і автівкою, і автобусом подорожувати. So, they like traveling by car and they like traveling by bus. Great, well done. That's all for today. На цьому це все. Наше заняття добігає свого завершення. Зустрічаємося з вами на наступному уроці, на уроці другому. Продовжуватимемо на наступному уроці тему traveling, подорожі. Будемо з вами співати пісню і вчити граматику. Бачите, те, що ми сьогодні починали говорити про вираз be going to. На наступному уроці ми до нього звернемося детальніше вже і конкретніше. Ну, на сьогодні все. До нових зустрічей. Бережіть себе. Bye!